Американець Джастін Горіш хоче допомогти Україні у гуманітарному розмінуванні територій. У Джастіна є партнери і в Чернігові. Серед них громадська організація «Незламні добровольці». Представник компанії Providence Group, зареєстрована в Америці, в Північній Кароліні. Мають 20-річний стаж роботи по розмінуванню у світі. Зараз проходять період сертифікації в Україні. Це гуманітарне розмінування, поняття, воно відбувається безкоштовно для нашої країни. Тобто це важливо, тому що зараз країна всі кошти використовує на боротьбу з ворогом. Американський волонтер уже перераховував для нашого міста кошти на гуманітарну допомогу, оскільки давно має друзів серед чернігівців. Буквально там через три дні після початку бойових дій він зателефонував і запитав нас: «Хлопці, чим вам допомогти, що я можу зробити?» Коли почалась війна, створив організацію «Give and Go». Це невеличка благодійна організація, яка збирав гроші для потреб тих людей, які в нас в цьому потребували. Його вже знаю десь приблизно з 2015 року. По роботі ми з ним зустрічалися в Африці, і ми з ним спілкувалися також ломаною англійською, і він це розумів. Бабця його з Львова. Дідусь був з Польщі. Ukrainian blood. Кров моя також українська. And I say dozens of attacks. В один час мешкав в Одесі, а другий час мешкав у Києві. Перебував також в Чернігові і якби відчув небезпечність цих всіх атак на собі. August 19th. Коли була здійснена атака на драматичний театр, перебував десь приблизно 300 метрів від площі. Цей досвід іще посилив бажання Джастіна допомогти. В Україну планується ввезення спеціальних машин для розмінування персоналу. Можливо, ще будуть завозити спеціальні машини для підготовки ґрунту. Сподіваються на розвиток української економіки, щоб вкласти туди кошти і своєю роботою також допомагати Україні.